Вже декілька років мешканці верхніх поверхів будинку номер 19 по вулиці Південноукраїнській самостійно борються із наслідками дощу у власних квартирах. Розповідають, через постійну сирість у кімнатах з'явився грибок, осипається штукатурка, не тримаються шпалери. Я от тут живу на п'ятому поверсі. Була проблема з кришею, в під'їзді більше всього протікало, і в криша була, і от в кухні була теж течь по стінці прям. Мокрела прямо стена, обои отклеивались. Я вышел, встретил мэра нашего Владимира Викторовича и проблему эту ему сказал, и крышу сделали. Тут замінили близько 150 квадратних метрів покрівлі. За словами представника підрядної організації, відремонтований дах прослужить мешканцям будинку іще дуже довго. Был произведен ремонт мягкой кровли на здании, на аварийных участках. Убрали мусор, который был на крыше, и застелили новым рубероидом. До ремонту даху тут підійшли комплексно. Прибрали сміття, реконструювали систему водовідведення. За две недели удалось организовать производственный процесс для того, чтобы выполнить полноценный текущий ремонт над четырьмя кровлями жилого дома. И также само выполнили ремонт инженерных сетей для того, чтобы не собирали сослужителей мошки, скажем так, нехорошие моменты в подвале жилого дома. Готують до зими і будинок номер 1 по проспекту Металургів. Тут виникли проблеми із теплопостачанням. Причиною стало встановлення системи індивідуального опалення мешканцями квартири на третьому поверсі. Усі ремонтні роботи будуть завершені протягом місяця, запевняють комунальники. Ну, так как это произошло в конце отопительного сезона, было принято решение перекрыть стояк и решать вопрос подачи теплоносителя. Был разработан проект, который в обход 30-й квартиры, и согласно этого проекта мы уже заканчиваем восстановление подачи услуги теплоносителя по квартире 27 и по квартире 33. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5.